За фахом біолог, за покликанням педагог і поетеса. Незвичайна викладачка з Новгород-Сіверського медичного училища презентувала у Чернігові збірку поезії з ліричною назвою «Небо в долонях». Олена Коленченко розповідає, що талант унаслідувала від дідуся, який все життя розмовляв римою. Тому вірші почала писати з дитинства. Однак друкувалась донині лише в місцевих газетах. Навесні цього року випустила свою першу збірку віршів. Я люблю писати філософську лірику, дуже мені подобається. Роздум, то я педагог вже, тому повинна сіяти таке щось дуже добре, світле. Все життя писала російською мовою, каже письменниця. Але 4 роки тому, коли донька представляла її поезію на краєзнавчих читаннях, спеціально до цієї події написала перший вірш українською з назвою «Моя Україна». З цього і почався її новий творчий етап. Вірші присвячує рідним і близьким. Надихає поетесу і рідна донька, яка також, як і талановита мати, обрала шлях біолога. На презентації вона привітала маму та спеціально для неї зачитала її улюбленого вірша. Я не можу все обійняти, бо я донька, а ще я мати. Щоб краще країну знати, треба мову її плекати. Надихає кожна мить життя взагалі, тому що якось прочитаєш книгу цікаво, особливо вже знайомих письменників, і отут може одразу народитися вірш, якщо торкається глибинних струн душі. Тут не можна так от сісти і написати, тут повинно натхнення прийти. Частіше це вночі відбувається, коли тиша, муза і я. Загалом збірка складається з 5 розділів. До неї ввійшли і авторські малюнки відомої львівської художниці Оксани Мазур. Дуже так було цікаво, коли ти надсилаєш вірш, і людина відчуває твій внутрішній світ, і надсилає тобі саме такий малюнок, який ти наче очікуєш, він такий стає рідним. Найприємнішим для неї, каже пані Олена, ділитися щастям з оточуючими людьми через слово. У поетеси вже назбиралось достатньо римованих творів на нову збірку, тому навесні планує розпочати роботу над книгою.